Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро, та ж в ній скорбота нищевна, зло, але ж муки ці солодкі, Боже, горіти хочу, бідкатись, не гоже, не хочу, то даремна скарг луна, живлюща смерти, і втіхона весна, Хто твій тягар здолати допоможе. Чужі чи власній волі я служу, неначе в просторінь в морську безкраю, В човні хисткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма, чого я хочу й сам уже не знаю, Палаю в стужу, в спеку весь дрижу.